До Ганнівського старостинського округу входять села Рубіжна, Кутузнівка та Ганнівка. І тепер їхніми мешканцями буде опікуватись новий староста. На цю посаду призначено Віталія Кучука. Хочу привітати Віталія Валерійовича з цим, побажати міцного здоров'я, успіхів і працювати на благо старостинського округу всієї Рубіжської громади. Новопризначений староста подякував всім, хто підтримав його кандидатуру. Про себе Віталій Кучук розповів, що 11 років працював у місцевому самоврядуванні, був начальником відділу комунального господарства. Останні 7 років обіймав посаду директора елеватора приватної компанії. Вирішити відразу все неможливо, але буду намагатись частково виконувати всі завдання, ті, що ставлять передо мною громадяни, які мене вибрали. Почнемо з вивезення побутового сміття, далі вже будемо дивитися на всі інші потреби. Жителі під час знайомства з керівником озвучили проблемні питання своїх сіл. Традиційно це вивіз сміття та погані дороги. А ще опилювання дерев, розповіли жителі, і про аварійну ділянку дороги через річку Бик. Вода йде дощ. Все зливається з усіх сторон, і пройти не можна ні по тротуару, ні по дорозі. А в нас одна єдина дорога, ми більше ніяк не можемо. Представники влади відповіли, що будуть розбиратись і перш за все з'ясовуватимуть, хто є балансоутримувачем дороги. Пообіцяв новий керівник зайнятися усіма озвученими питаннями.